Вітаю, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. У працівників пологового відділення Хмельницької центральної районної лікарні відібрали біоматеріал для ПРЛ-досліджень на COVID-19. Усі вони контактували із 67-річною жінкою, яка померла в реанімації центральної районної лікарні з підозрою на коронавірусну інфекцію. Жінка працювала в лікарні санітаркою у пологовому відділенні. Наразі в області очікують результату референт лабораторії столиці. Про це сказав у телефонній розмові головний лікар ЦРЛ Олександр Костюк. Всіх працівників, які працювали з нею у відділенні пологовому, всіх відібрані аналізи на ПЛР і очікуємо результати. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Романа Примуша, патологоанатомічна експертиза встановила, що у жінки була пневмонія. Рішення про проведення ПЛР-дослідження на коронавірусну інфекцію було прийнято, тому що працівниця лікарні мала симптоми цього захворювання. Нагадаємо, усіх працівників інфекційного відділення центральної районної лікарні, де жінці надавалася невідкладна допомога, протестували на COVID-19. Результат ПРЛ-тестів негативний. У Хмельницькій міській дитячій лікарні протестували дітей із пневмоніями на коронавірусну інфекцію. Про це сказала головна лікарка закладу Наталія Зимак-Закутня. За її словами, всім дітям, які поступають в лікарню з діагнозом пневмонія, робитимуть швидкі тести на коронавірусну інфекцію. Наразі в лікарні перебуває 6 дітей із пневмоніями. Всіх їх протестували на коронавірусну інфекцію. На щастя, в жодної дитини не було виявлено цієї інфекції. Наразі ми маємо 125 експрес-тестів і очікуємо на нову партію від міста та благодійників. Про це каже лікарка. Також вона додає, що Хмельницька міська дитяча лікарня має необхідні засоби для лікування хворих у разі поширення вірусної інфекції. Новий випадок COVID-19 підтверджено сьогодні о 9:30 у мешканки Кам'янець-Подільського району, яка працює медичною сестрою у місті Хотин Чернівецької області. Про це повідомляє начальниця обласного управління інфекційної лікарні культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. У повідомленні йдеться, що проби на коронавірусну інфекцію були відібрані Чернівецьким обласним лабораторним центром у п'ятницю 3 квітня після появи у пацієнтки перших симптомів. Наразі пацієнтка лікується амбулаторно. Таким чином, станом на 11 ранку серед жителів Хмельницької області зареєстровано 16 випадків захворювання на COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 9 квітня в Україні зафіксовано 1892 випадки COVID-19. З них 57 летальних, 45 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 224 нові випадки. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. У Хмельницькому на речовому ринку хмельничанки годують безпритульних тварин. Відколи всі ринки міста пішли на карантин, у обласному центрі собаки залишились без опіки, каже хмельничанка Віталія Щедріна. За словами дівчини, для того, аби погодувати тварин, потрібно 20 літрів каші на день. А сама ініціатива корисна в плані безпеки жителів міста, як саме дізнавалась наша знімальна група. Дівчина разом із своєю подругою щодня годує собак на речовому ринку. Тут їх налічується близько 60, розповідає Віталія Щедріна. По можливості намагаємося щодня підгодовувати. Ще є волонтери, які не байдужі, але зараз, на жаль, набагато менше. Чому? Тому що дуже багато людей залишилось без роботи. Звісно, проблеми матеріального плану. Тому все менше і менше людей, які ходять на ринок годувати, і собаки, на жаль, залишаються голодні. Собаки залишаються голодними, к сожалению. Для того, аби нагодувати собак хоча б один раз на день, потрібно більше 3 кг каші. Корма, звісно, ми не беремо. Стараємось купляти каші, тому що це більш раціональне використання коштів. І, звісно, домішуємо м'ясні обрізки або ліверну ковбасу домішуємо в кашу. На 60 собак, щоб вони хоча б раз на день поїли, я не кажу, щоб вони поїли дуже добре, для виживання приблизно ми варимо літрів 20 каші. Дівчина каже, раніше собак підгодовували працівники ринку. Чотирилапі за старою звичкою очікують на їжу.
На ринку були люди, які їх підгодовували. Були волонтери, але зараз важка ситуація. Ринок закрили, на роботу люди не виходять. Тут все менше і менше людей, і, звісно, менше людей, які годують. Тому в цій ситуації ми саме зосередились тут на базарі, через те, що дуже велика кількість собак саме тут. Вони без нас не виживуть, тому що це не кіт, який може себе прогодувати, десь зловити мишу. Собака, якщо ми її не погодуємо, вона їжі не візьме ніде. На думку Віталія, підгодовуючи безпритульних собак, волонтери дбають, аби ті не ставали агресивними. Собаки можуть збиратись граями і кудись переміщуватись тільки тоді, коли йде мова про виживання. Так легше вижити. В них спрацьовують інстинкти. Коли вони ситі і нагодовані, ніхто нікуди мігрувати не буде. Собаки завжди залишаються на тому місці, де в них є вода, їжа, нічліг і тепло. Віталія Щедріна розповідає, що наразі у притулках немає місця, аби розмістити таку кількість тварин. Ми спілкуємося із спецкомунтрансом і спілкуємося з притулками. В притулках собак достатньо, там місць немає. Їх просто нема куди забрати, собак дуже багато. Дівчина додає, долучитись до ініціативи може будь-хто. Моя робота зараз також не актуальна, тому що закрили через карантин. Я не працюю. Звісно, нам завжди потрібна хоча б якась допомога. Якщо в когось є можливість виходити годувати, якщо ні, ми будемо раді будь-якій допомозі. Можливо, передати гречку, крупи, м'ясні обрізки. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 6 собак Хмельницького центру поводження з тваринами притулок за останній місяць знайшли господарів. Директор притулку Олег Кошовий каже, це рекорд із прилаштування чотирилапих підопічних. Чи пов'язано це із карантинними обмеженнями і як загалом живеться в притулку під час карантину, розповість кореспондентка Суспільного Світлана Поробок. Із Хмельницького центру поводження з тваринами притулок взяли собі для господарства 6 собак – 3 дорослих і 3 цуценят. Це були люди із обласного центру та з районів. Останній місяць, не знаю, чи зв'язано це з карантином чи чим, в нас рекорд. Ми за тиждень віддали 6 собачок. Забрані з притулку собаки не були породистими або вишколеними. Були такі, як і всі підопічні закладу. В нас в основному всі дворянські породи, так що вони нічим не гірше тих породістих, так що беруть простих собак. Та підкинутих під ворота притулку тварин все ж більше, каже директор закладу. Привозять і підкидають в 2-3 рази більше. Оцього молодого собаку підкинули в минулу п'ятницю, каже Олег Кошовий. Привела сім'я собачку, ми їм відмовили. Ми беремо тільки на стерилізацію або таких собак, які потребують допомоги. Вони просто взяли і прив'язали біля ворот і пішли. Історію цього собаку поширили в інтернеті, і для нього вже знайшовся господар. Взяти тварину з притулку можуть не всі, каже директор. Є такі люди, які хочуть взяти на подарок там, або на дачу. Таким людям ми відмовляємо категорично, тому що закінчується сезон, вони або бігають безпритульні, лишають їх там на дачах, або підкидають назад. Ми складаємо акт, всі паспортні дані вписуємо, контакти, і кожен місяць ми стараємося контролювати. Кожен місяць нам кидають відео, фото тих собачок, як вони утримуються, ми все контролюємо. Волонтерка Валентина, яка на громадських засадах працює в притулку 14 років, каже, собак з притулку брати безпечно. Кожен рік стабільно ми їх прививаємо від сказу. А хворіють ці собаки, які привозять волонтери з збитими машинами, десь підхватив кліща. А наші собаки вакциновані, так що все у нас окей. З її слів, їжі 216 тваринам наразі вистачає. Оцей сухий корм закупив спецкомунтранс, і його вистачить на місяць. Так, вистачає. Багато допомагають волонтери. Дай Бог, щоб так воно було. Їм же не поясниш, що в нас карантин. Їсти вони хочуть кожен день. Директор притулку розповідає, під час карантину волонтерів та благодійників поменшало. До допомоги нашому притулку долучалися і студенти, і школярі, і різні бізнесмени. Так як зараз карантин в Україні, школи закриті, відповідно, люди не приїжджають. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.